Протягом 2012 року підрозділом податкової міліції Тернопільської області було вилучено з незаконного обігу підакцизних товарів на загальну суму близько 1 мільйона гривень. Зокрема, це 16 тисяч літрів алкогольних напоїв, 5,5 тисяч літрів спирту і 5,6 тисяч пачок тютюнових виробів. Весь цей алкоголь міг опинитися на святкових столах мешканців Тернопільщини. Правоохоронці припинили діяльність 6 цехів, які виготовляли алкогольні напої незаконно. Та були й ті, хто такий товар розповсюджував. У поточному році в складських приміщеннях 3 тернопільських оптовиків було виявлено та вилучено 3 крупні партії фальсифікованих алкогольних напоїв. Це 16,5 тисяч пляшок на загальну суму 493 тисячі гривень. На кожній із пляшок такі ж підробні акцизні марки з захисними елементами. Проте відрізнити їх від справжніх можуть хіба фахівці під час експертизи. Звичайний же українець купить і гостей пригостить. Найбільший ризик купити підробку не у великих торгових мережах, а в малих ядках чи з рук, кажуть правоохоронці. Та й підробляють найчастіше недорогий товар, який має менший рівень захисту. Хоча професіонали зазіхають і на дорогі бренди. Штрафи за незаконне виготовлення чи збут такого товару немалі, це десятки і навіть сотні тисяч гривень, плюс конфіскація продукції і обладнання для її виготовлення. Можлива і кримінальна відповідальність. Про це говорить стаття 199 Кримінального кодексу України. Досить серйозна санкція цієї статті, яка передбачає покарання позбавлення волі на срок від 3 років і аж до 12 років з конфіскацією всього незаконно вилученого майна. Новий Кримінальний кодекс України посилив відповідальність за таку діяльність, тому і самим покупцям заохочувати недобросовісне виробництво не варто. Навіть за придбання однієї пляшки незаконно виготовленого алкогольного напою передбачено покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень. Нелегальний підакцизний товар на Тернопільщину завозять із сусідніх областей, а туди – контрабандою з-за кордону. Дві такі міжрегіональні схеми працівники податкової міліції цьогоріч розкрили. Поплатились і ті, хто продавав алкоголь та цигарки неповнолітнім. Таких зафіксовано 22 випадки. Недобросовісні виробники та продавці особливо активні зараз, у період новорічно-різдвяних свят. Тому з 29 листопада цього року до 25 січня наступного Державна податкова служба України проводить заходи під умовною назвою акциз. Результати, кажуть, вже є.